Я Олександр Черкас, голова громадської організації «Ницькуй» з України. Розкажу вам трішки про цькування, булінг в нашій українській освіті. А, Нещодавно, влітку минулого року, ми створили разом з вчителями молодими громадську організацію, основною метою якої є формування толерантного суспільства на планеті Земля. Ну, ми так замахнулись на масштабну боротьбу з булінгом. Зараз ця організація об'єднує понад 30 вчителів та вчительок, менеджерів освітніх соціальних проєктів, дослідників. Ми разом досліджуємо, проводимо наукові розвитки з проблематики насилля та формування толерантної спільноти, формуємо аналітичні матеріали, навчаємо вчителів, створюючи освітні програми, проводимо навчання там для дорослих, дітей щодо профілактики цькування в освітньому середовищі і надихаємо, створюючи різноманітні проєкти та інфокампанії для протидії булінгу та на підтримку антибулінгового руху. Це люди, котрі творять «Ницькуй». Що таке цькування або булінг? Це агресивна і вкрай неприємна поведінка однієї дитини або групи дітей стосовно іншої дитини, що супроводжується фізичним та психологічним тиском. Я думаю, це визначення відоме всім, адже ви зацікавлені цією темою, так? І варто тут нагадати, що це все відбувається систематично. Чому цькують, чому булять? Це питання цікавить багатьох. Насправді, цькують, напевно, тому що не вміють поважати інакшість. Головна місія нашої організації – це сформувати толерантне суспільство за допомогою різних засобів, методів. Ми проводимо, наприклад, різні тренінги, їздимо по школам, спілкуємося з дітьми і розуміємо, що Україна і цькування – це дуже так складно, тому що в школах цькують не лише серед учнів і учениць, а й серед педагогів. І поки не буде толерантного поводження, толерантного спілкування серед педагогів, нічого не буде серед дитячого колективу. Якщо взяти дослідження всеукраїнське ЮНІСЕФ від лютого 2017 року, то 40% жертв булінгу ні з ким не діляться проблемою, навіть з батьками. 67% в Україні дітей стискалися з випадками цькування за останні 2-3 місяці. Вони сором'язливі та закриті до спілкування, діти стають жертвами булінгу в 2 рази частіше за інших. Більшість дітей булять за те, що вони виглядають, говорять, думають не так, як більшість оточуючих. 24% українських школярів зараховують себе до числа жертв булінгу. 44% просто спостерігають, ігнорують булінг, тому що їм було страшно за себе. Зараз пропоную вам проглянути історії реальні моїх дітей. Коротенькое видео. В основном это ненавязчивые, это слова в мой адрес, к примеру, тупая, жирная и так далее. Я никак не отвечаю. Бывают, конечно, срывы, когда просто... Вы знаете тот момент, когда ты столько терпел, у тебя, к примеру, упала ручка, и ты уже просто хочешь рыдать. Я просто себе спокойно выхожу, тихонько поплачу, прихожу и говорю, что все нормально. И я не сержусь, мне обидно. Потому что у нас мало того, что перенаселение на Земле, так еще и такими злыми людьми. Ну, сейчас такое время, либо
наприклад, хтось приходить там, у нас теж буває прояви своєї індивідуальності. Одна дівчинка колись прийшла, було довге волосся, потім приходить, да, наприклад, в неї вже каре і іншого кольору, наприклад, там рожеве. Да? Все це просто. Та ти хто така? Ну і пішло, поїхало, у нас там цитати, бо дівчинка зайшла там от не так, як завжди вона ходила. В основном Також ми створили глосарій, який розповсюджуємо в соціальних мережах, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Він містить своєрідні специфічні терміни, які стосуються саме цієї тематики. Таким чином ознайомлюємо дітей та й дорослих із темою цькування. Дуже поширеним під час дистанційної освіти стало кіберцькування. І що таке кіберцькування? Це систематичне цькування за допомогою засобів електронної комунікації. Завдяки тому, що діти зараз більшість часу проводять в інтернеті, до традиційного цькування ще додаються такі риси, як цілодобове втручання в особисте життя. Булінг не має тимчасового або географічного обмеження. Це необмеженість аудиторії, швидкість поширення інформації та можливість анонімного переслідування. Ми намагаємось спілкуватись з дітьми в чатах, вони нам пишуть на наші сторінки, і таким чином там психологи та психологині допомагають вияснити ту чи іншу ситуацію. Минулого року восени ми проводили 16 днів проти булінгу, і вчителька фізкультури Анна Домніч записала разом зі своїми дітьми руханку, під яку станцювала вся Україна для профілактики цькування в освіті. Пропоную вам проглянути, можливо, когось зацікавить. Ей, хто там дивиться скоса? Хто там тикає пальцями? Слухай сюди. Ей. Булінг, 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 їх слова кулі, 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 а ти їм дулі, дулі, дулі. Якщо образять, то клич мене. Булінг, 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 їх слова кулі, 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 а ти їм дулі, дулі, дулі. Якщо образять, то клич мене. Булінг, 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 їх слова кулі, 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 а ти їм дулі, дулі, дулі. Якщо образять, то клич мене. Булінг, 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 їх слова кулі, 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 а ти їм дулі, дулі, дулі. Якщо образять, то клич мене. Тикати пальцями, вони будуть тикати пальцями. Хоча просто поруч пройти могли, але ж як так, то не тикати пальцями. Кидати погляди, свої звірячі погляди. Серед купи інстинктів тварин вже забули вони, як же так бути добрими. Чуєш, я вже перебрала їх кістки, в них нема ні смаку, ні змісту. Чуєш, я вже побажала їм щастя, здоров'я, зроби це за мене іще раз. Чуєш, як не спонукай, вони знов завиватимуть ту свою пісню. Чуєш, їхня душа десь захована глибоко в темних печерах. Булінг, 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 їх слова кулі, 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 а ти їм дулі, дулі, дулі. Якщо образять, то клич мене. Булінг, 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 їх слова кулі, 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 а ти їм дулі, дулі, дулі. Якщо образять, то клич мене. Булінг, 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 їх слова кулі, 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 а ти їм дулі, дулі, дулі. Якщо образять, то клич мене. Булінг, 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 їх слова кулі, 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 а ти їм дулі, дулі, дулі. Якщо образять, то клич мене. Всі наші справи назовні, хай вони пальцями крутять до скроні, хай вони близькі, чи навіть кровні. Маєш кулак розімкнути в долоню, дай мені 5, я покажу, як любити себе, і ти точно полюбиш себе. Освіжи впевненість, чуєш, кидай старе і живи по-новому тепер. Знаєш, адже всередині їм гірко, знаєш, що вони нещасливі. Знаєш, краще мати друга одного, ніж 10 несправжніх фальшивих. Знаєш, що їх слова не долітають до тебе, вони впали додолу. Знаєш, ти їх пробач, пам'ятай, що не винна нічого і нікому. Булінг, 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 їх слова кулі, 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 а ти їм дулі, дулі, дулі.
кулі, якщо образи, то клич мене. Булінг, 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 їх слова кулі, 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 а ти їм дулі, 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 якщо образи, то клич мене. Булінг, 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 їх слова кулі, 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 а ти їм дулі, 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 якщо образи, то клич мене. Булінг, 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 їх слова кулі, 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 а ти їм дулі, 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 якщо образи, то клич мене. Клич мене, клич мене. Ну, з цією руханкою танцювала вся Україна, майже кожна третя школа долучалась до цього флешмобу проти булінгу. Таким чином ми привертаємо увагу і говоримо, що булінг – це погано, через бесіди, через зустрічі з дітьми і за допомогою слова вирішуємо це питання, по-іншому ніяк. Також розробили антибулінговий воркбук, який має на меті подолати цькування. Він містить там сторінки з вправами, які терапевтичні, налаштовані там на формування добра в серці дитини. І зараз ви можете приєднатись до тестування, якщо виконаєте там всі умови за QR-кодом, то я вам надішлю цей антибулінговий воркбук. Відскануйте, будь ласка, QR-код, пройдіть завдання певні, і якщо все вийде, то я вам надішлю їх. Я, коли був минулого року в Мінську, то надсилав електронну версію, вже в нас є паперова версія. Якщо встигли відсканувати, то я йду далі. Покажу, як саме відбувається це з дітьми. Декілька вправ. Ми спочатку знайомимося з ними, потім обговорюємо правила, за якими будемо працювати, обговорюємо, що таке цькування. Діти прекрасно це знають, що це слова та дії, які ображають, що це агресія, яку проявляє кривдник або кривдниця, психологічний тиск, про прояви фізичного насилля, залякування, шантаж, нанесення шкоди особистим речам, крадіжки, приниження в соцмережах, дуже поширення неприємних чуток. Потім дуже така ефективна вправа «Відчуй себе митцем мисткинею» – це намалювати те, що в тебе асоціюється зі словом цькування, і поширити в соцмережі. Таким чином ми заполонюємо простір нормальною інформацією. Потім про насильство. Будь-що, що асоціюється в дитини з насильством, ми створюємо лепбуки, насильство, хештег, це дуже модно, круто. Обговорюємо з дітьми способи подолання цькування, і діти самі пропонують, як можна подолати цькування в дитячому колективі. Життєвий бумеранг. Нагадуємо, що все повертається, і тому потрібно творити добро. Ефективна вправа – це «мене бісить найбільше». Взяти аркуш паперу, написати, що тебе бісить, а потім його спалити. Теж зі словом робота – це лист у майбутнє. Написати якісь собі мрії, а потім їх кудись покласти і за деякий час проглянути. Або створити антибулінгову шпаргалку, що в тобі не так, чому тебе цькують, і потім працювати з психологом. Також рекомендуємо дорослим проходити курси безкоштовні для протидії та попередження булінгу на Прометеусі. Ви можете його знайти в інтернеті і відсканувати за QR-кодом «Вирішую конфлікти та будую мир навколо себе». Це електронний курс, розроблений Ластрадою, ЮНІСЕФ та нашим Міністерством освіти і науки України. Можете підписатись на наші сторінки в Інстаграмі або в Фейсбуці, слідкувати за нашими новинами, долучатись до наших проєктів і разом боротися з булінгом. Готовий відповісти на ваші питання. Я просто не знаю, про що ви вже говорили, я там трішки проглядав вчорашнє відео, бачив, що в принципі вже все ви обговорили те, що я знаю, і можу з вами поділитись. Тому задавайте питання, поговоримо.
Колеги, спитайте про український досвід. Насправді, у нас зараз останні 2 роки булінг як актуально в освіті обговорюється. Є закон, вчителів можуть штрафувати, якщо вони приховують випадки цькування в школі, адміністрацію також. От, дуже серйозно. Дякую, Саша. Зараз будуть питання. Чекай. Угу. Александр, здравствуй. Я тоже Александр. Вот. Наверное, все могут загадать желание, да? Да. Вот я знаю, что ты занимаешься этим вопросом как бы давно, и вот сегодня слышу, что есть общественное объединение. И вот мне кажется, что ты сможешь вот с этой точки зрения, как эксперт, вот ответить на такой вопрос. Буллинг, он вот в своей природе все-таки вот получает, вот он изменяется, потому что, ну вот, давайте вот признаемся сами себе, посмотрим на современных детей. То есть каждый ребенок это как контент-машина, тиктоки, ютубы, инстаграмы, нужно постоянно быть в трендах, нужно какие-то интриги, расследования, да, потому что включаем телевизор, там «Добрый вечер, Андрей», там всякое остальное, «Дом-2». И, то есть, может, мы сегодня уже говорим о чем-то другом? Нет? Мы взрослые говорим о чем-то другом? Нет, Или... может быть, как бы вот понятие буллинга уже, ну, сегодня не существует. То есть, может, это, ну, пройдет немного времени, и там педагоги украинские, белорусские скажут, что вот какой-то новый этап, ну, то есть какая-то новая социальная деформация наблюдается. Потому что, ну, на самом-то деле, как бы обстоятельства, ну, вот то, что нас окружает, контекст меняется. То есть Ну, мы то, же... что меняется все. Не, я просто вот интересно мнение твое, да, вот все-таки вот само понятие, оно, ну, какое-то развитие претерпевает, потому что по итогам исследования ПИЗа, вот мне интересно было узнать, что, оказывается, каждый 5-й ребенок в той или иной степени этой проблеме подвергается, и сегодня как бы мало физического насилия, то есть насилие, оно переходит в виртуальное, то есть Да, электронное. ну это понятно в связи с И этим. да. Я вот просто, вот мне интересно твое мнение. Спасибо. Дистанционное обучение, сейчас смешанный формат, и дети ходят в школу. Но физическое насилие тоже присутствует, просто мы не наблюдаем его каждый день как много чаще, слава богу. Вот. Все перешло в виртуальное как бы пространство, но физическое есть тоже, и об этом не нужно молчать. Вот. Есть много, я перейду на українську, є багато випадків, які призводять саме от до самогубства, і це дуже страшно. Просто те, що я спостерігаю, діти зараз набагато замкнутіше і приховані. От вони замикаються в собі і залишаються лише з телефоном, потрапляючи у віртуальне життя. Відключаються від реалу, і це от дуже погано. Тому що кожен сам за себе і більше нікого не цікавить. Що якось так. З цим потрібно боротися і якось включати дітей до тімбілдингу, до роботи в команді, для того, аби формувати от якийсь командний дух і типу, один полі не воїн. Дякую, Саша. Євген, я спитаю, а ці та проблема у вас більш великих городів, Києва там і інших мільйонників, як в регіонах, як на вёсках? Ці існує така проблема, чи там просто життя таке? В пунктах, в принципі, булінгу як такого не існує, тому що там всі все знають і швиденько вирішують. Це в основному проблема великих міст, де батьки не разом з дітьми, на жаль, проводять багато часу, і діти залишаються самі з собою, тому от їм потрібно чимось займатися, і вони таким чином вирішують своє дозвілля. Влаштовуючи там різні
неприємні ситуації для спілкування. Олександр, Оксана Акуневич, скажіть, будь ласка, а ті були ніякі дослідження, ті, ну, там, фіксація, ті був у вас сплеск булінгу після переселення, ну, ось, після політичного, Зони АТО? ну, там, Донецьк, Луганськ, Крим, і, ну, мені цікаво, тому що у нас так само зараз політичний кризис у Україні і Так, розділення таке серйозне. Дякую. Був, є, він до сих пір є. В моєму класі в одному 2 роки тому була дівчинка, ну вона є зараз, дівчинка-переселенка з Донецьку, але ми з нею швиденько це все обговорили, і клас її сприйняв нормально, колектив, вона влилась в колектив, і все нормально було. Але от якщо я спілкуюся там з іншими колегами, то вони розповідають, що багатьох дітей цькують саме от через мову, говорять їм, що потрібно їхати назад до Донецьку, повертатись, що вони москалі і тому подібне. От, це жахливо насправді. Але зараз уже там з плином часу начебто все адаптувалось і все нормально. А агулом, ну, по країні, бо в Україні не було таких досліджень. Досліджень поки що мені невідомі, тому що це нікому не потрібно. Дякую велике.